Вірте в Збройні Сили України. Збройні Сили України зараз відбувають напад з усіх напрямків, тримаються і завдають ворогу втрату. Лубенський РТЦК проводить зараз оповіщення резервістів оперативного резерву першої черги громадян. Звертається величезна кількість бажаючих поповнити лави Збройних Сил України. Величезна кількість добровольців, мотивованих, навчених. Найближчим часом ми почнемо поставку цих резервістів уже до військових частин. Вірте в Збройні Сили.